Всім привіт, мене звуть Сергій. Я майбутній наречений. Каріна, мені 27 років. Майбутня наречена Сергія. Чекаємо дитину. Чекаємо весілля. Make me sway like a lazy ocean hugs the shore. У мене тільки мама. Вона для мене була і мамою, і татом. Тобто вона в собі поєднала всі ролі. Вона завжди була і є супер щирою, супер справедливою, супер чесною. Ось, і коли мені там десь щось хотілося збрехати чи підбрехати, я знала, що це закінчиться фатальним просто дійством. І я знала, що мені краще сказати гірку правду, аніж брехати і потім отримувати за це трінділей. Ось, тому от саме щирість, справедливість, якась чесність – це мої основні базові цінності, з якими я по життю, і я прям дуже вдячна за ці цінності. У мене тато і мама, у них такі, вони два абсолютно різних людини, ну як протилежності. Вони чимось мені їх відносно нагадують наші з Каріною. Бо я схожий на тата, бо він такий спокійний, врівноважений, все зважить, приймає рішення, ну, не тороплячись, спокійно, як і я, в принципі. А мама, вона така галала-галалей, всім набрати, щось там дізнатися, ну, тобто в неї такий кіпіш, але вона може порішати, що завгодно, в принципі. Усюди є там якісь знайомі, десь, ну, вона завжди тримається за людей, тобто в неї купа знайомих, і вона от кожного може про щось попросити, так само, як і вони можуть її про щось попросити, в принципі. То це мені чимось нагадує теж Каріна, тому от для мене відносини мами і тата схожі на наші з Каріною відносини. Якщо брати, наприклад, приклад Сережиних батьків, ти на них дивишся і ну, дійсно, дуже багато схожості. Або навіть от зараз ми дуже багато часу проводимо з батьками. Батьки для нас дуже близькі люди. Як друзі, так. Да, справді, як друзі. Тобто з ними можна всім поділитися, щось розказати. І є якісь історії, коли, наприклад, Сережина мама щось розказує про тата. І я кажу, господи, когось, ну, щось дуже сильно до болі знайома, якась ситуація, прям супер однакові. Від мами, напевно, я перейняв цю якість збереження відносин з людьми. То в мене всі люди, з ким я спілкуюся, я ні з ким не розривав відносини, так що все, ми не спілкуємось. До всіх друзів своїх, з якими я не спілкуюся там 5 років, я можу написати. Щось у них попросить, чи там зустрітися, і вони не будуть проти. Тобто вона за любий кіпіш, за любий двіж, пригнуть з парашута, пожалуйста, вони пригали всі разом з парашута. Батько мені дуже подобається, що він такий майстерна людина, і от може все полагодити. Він збудував своїми руками дачу там протягом 15 років вона будувалась, і він все робив своїми руками. Я такий самий, мені подобається, в принципі. Якщо я бачу якусь несправність десь там, шкафчик скрипить, то я, в принципі, мені не важко, я дав задоволення це ну, полагодити. Тобто, от таку якість від батька я перейняв, що хазяїн дома. На протязі життя я дуже багато чую фідбеків від людей, від своїх друзів, від людей, колег, там, з якими я працюю, чи просто які трапляються мені на шляху, про те, що я дуже щира, відкрита людина. Про те, що зі мною просто, про те, що я там маю розуміння, можу розуміти людей, можу знаходити підхід до людей. Це однозначно мамина заслуга. Я думаю, що саме те, як вона себе позиціонувала з людьми, я це знаєш, це якісь такі базові штуки, які ти спостерігаєш, і вони відкладаються в тобі, і ти цього не розумієш, не помічаєш. Ось, мені здається, що я стала самою такою ж самою людиною, і це для мене дуже важливо, я рада, яка я є. Я не уявляю себе з іншим темпераментом характеру взагалі.
світі так багато пісень і віршів про батьківську любов, але вашу любов неможливо описати словами. Ми наче вже такі дорослі, але поряд з вами ми завжди залишаємося дітьми. У цей особливий день ми хочемо подякувати вам за ваші теплі слова, мудрі поради та безмежне кохання. Ми вдячні за те, ким ми є, адже з часом розуміємо, як насправді важко виховати достойну людину. Мама, ти в мене найкраща мама в Всесвіті. Я тебе дуже сильно люблю. Я вдячний тобі за своє щасливе життя і безтурботне дитинство, за твою піклоту і турботу, за те, що ти готова зробити все заради своїх дітей, навіть приїхати в Японію. Дорога мамо, ти для мене приклад справжньої жінки, яка заради дитини переверне весь світ. Я вдячна тобі за те, що ти змогла поєднати в собі дві важливі ролі – мами і тата. Ти вклала в мене найважливіші цінності – щирість, чесність та справедливість, з якими я гордо крокую по життю. Ти зробила все, щоб зараз я з посмішкою згадувала дитинство. Пам'ятаєш, як я обожнювала полуничний молочний коктейль в Криму, і ти мені його купляла по 100 разів на день, бо не могла мені відмовити? Дякую, що завжди була поруч, і в моменти радості та піднесення, і в миті, коли було розбите серце. Дякую за те, яка я є зараз. Я ціную і вдячна за кожний день твого життя, який ти посвятила мені. Люблю тебе дуже сильно, мамуля. Батько, ти для мене завжди був прикладом справжнього чоловіка. Показав, як треба кохати свою жінку і любити дітей. Дякую тобі за твоє справедливе виховання. Твій підхід я буду використовувати з нашим майбутнім сином. Дякую тобі за твої золоті руки. Пам'ятаю, як ми в дитинстві з Денисом намагались побороти твою ліву руку, але ти завжди був сильніший, як і належить справжньому батьку. Мама Лена, ваша любов до життя і до сім'ї на 100% відображається в Сергії. Дякую, що виховали такого люблячого сина. Ваша турбота, мудрість і безмежна любов стали фундаментом того, ким він є сьогодні. Я відчуваю ваш внесок у кожному його досягненні. Тато Саша, для мене ви приклад справжнього батька, яким і стали для мене. Вдячна вам за виховання сина, з яким мені не страшно нічого. Я точно знаю, що будь-де в цьому світі він буде поруч, і я буду під його надійним захистом. Мама Лена і тато Саша, ваш внесок у його життя та тепер у наше спільне майбутнє надто величезний, і я вам безмежно за це вдячна. Дякую, що з самого початку наших відносин я ніколи не відчувала себе чужою і одразу стала частиною вашої сім'ї. Дякую вам, що брали мене з собою в кожну сімейну поїздку і запрошували на всі свята. Про кращих других батьків я і мріяти не могла. Дуже вас сильно люблю. Мама Ліля, дякую вам за те, що ви виховали людину мого серця. Таку уважну до деталей. Жінку, яка мене завжди розуміє та підтримує. Жінку, яка, я впевнений, буде найкращою мамою для моїх дітей. Дякую за те, що любите мене як свого сина. Обіцяю, що ваша донечка буде щаслива кожного дня. Ви передали її в правильні руки.